Від 8 ранку на стадіоні зібрались близько 30 спортсменів. Серед них – ультрамарафонець Сергій. Чоловік планує сьогодні бігати 10 годин. Это вполне реально, можно бежать и намного больше. Я буду бежать для себя также, это первый раз 10 часов, потому что я бегал до этого 7 часов максимально. Поэтому это для нас будет тоже своего рода интересное такое испытание. Сергій займається легкою атлетикою 1,5 роки. За минулий 2017-й подолав 4019 кілометрів. Бігає переважно на довгих дистанціях, тому готується до них кожного дня. Вважає, що біг – найкращий вид фізичних навантажень для людини. И он только развивает и ускоряет наш метаболизм, который останавливается к 40 годам, и нам нужно его как-то поддерживать в тонусе. Серед учасників забігу – Анатолій. Чоловік не вперше бере участь у легкоатлетичних марафонах, а допомагає йому долати кілометри собака Міхаель. Ми пробіжали з Міхаелем 18 кілометрів. Собачка підготовлена, він добре бігає. Він недавно бігав 50 кілометрів в рождественському забігі. Так що для нього це ніяких проблем. Біг заради життя дітей – так називається марафон, метою якого є привернути увагу миколаївців щодо проблеми дитячих смертей в результаті нещасних випадків, насилля і суїцидів. Про те, що біг – це не тільки здоровий спосіб життя, але й засіб комунікації, вважає ще один учасник забігу – Дмитро. Метод достучатися до нас для простих людей, щоб ми знали о проблемі. О проблемі діток, що дитяча смертність перевищає всі допустимі норми. За 5 років вмирає середня маленька школа. Щоб спільними зусиллями зупинити тенденцію смертельних випадків серед дітей та підлітків, організатори розробили план порятунку. Сама ініціатива «План спасіння» фактично націлена на 180 тисяч дітей Ніколаївської області. Це діти, які вчаться в дитячих садах, в школах, в професійно-технічних училищах. Ми хочемо, щоб кожен дитина Ніколаївської області був захищений, щоб кожна сім'я була захищена. За словами організаторів, такими марафонами вони хочуть привернути увагу містян до свого плану і зібрати кошти, які будуть спрямовані на роботу з дітьми та молоддю із залученням психологів та фахівців соціальних служб. Ольга Бережна, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.